Тож, сьогодні буде концерт лупмейкінгу. Це концерт, коли людина сама себе записує. Записує і нікого про це не питає. Моє небо, там де сонце на стіна. Там де сонце на стері. Танцює танець під міна. У Тернополі відбувся концерт «Музика сховищ», під час якого виступив музикант Микола Родін. Він родом з Черкащини. Музикою займається понад 10 років. Працює у стилі лайфлупінг. Лайфлупінг – це така штука, яка дає змогу музиканту записувати себе під час виступу. Сьогоднішня програма називається «Музика сховищ». Це програма з хітів, українських хітів, які частіше за все лунали саме в сховищах. Для того, щоб підтримати українців, українці співали. І програма повністю складається з пісень, які багато хто знає. Та я додав трохи ще свого. Десь, може, з роки два він виступав в Херсоні, і він переспівує на кавер-версії дуже відомих українських співаків, таких як Скрябін, Океан Ельзи. Дуже гарно, добре співає, і мені дуже, насправді, подобається його творчість. Організувала концерт волонтерка з Херсона Вікторія Демченко-Горінова. З квітня живе у Тернополі волонтерець, збираючи гуманітарну допомогу своїм землякам. Вікторія каже, влітку вже організовувала захід спільно з Миколою Родіним. Тоді збирали кошти на безпілотник для військових. Каже, співак провів благодійні концерти в багатьох містах України. Ідея організувати захід виникла тому, що херсонці хоч і живуть в Тернополі, ну і загалом люди з будь-якого іншого міста, які тут внутрішньо переміщені особи, відповідно тимчасово проживають, не вистачає людям спілкування, елементарно просто підтримки тих людей, які їх розуміють. Тому це важливо було допомогти людям прийти, наповнити їх гарними емоціями, не просто для того, щоб вони повеселилися, а для того, щоб в них з'явилися сили щось робити, щось допомагати і загалом змінювати на краще ситуацію в Україні, емоційно їх підтримати. Під час концерту волонтери зібрали 3345 гривень допомоги та 2 багажники теплих речей. Збір триває. Долучитися до допомоги херсонцям можна, написавши в інстаграм волонтерці Юлії Сидоренко. Вона каже, зараз у місті є потреба в усьому, особливо у теплих речах, свічках та засобах гігієни. Ми вирішили зробити вхід вільний, але донат по серцю, хто скільки може допомогти грошима. Хто не може допомогти грошима, ми приймаємо ковдри, приймаємо речі, приймаємо харчування. Все, що люди можуть дати, що можуть допомогти. Це все, що маю я. Це все, що маю я. Це все, що маю я. Лілія Лобур, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.